18, включити питання номер 250. Замість питання номер 250, номер 59, питання 251. Замість питання 253. Замість питання 60, питання номер 253. Колеги, я прошу не рахувати, віддайся на нас, я багато роботу сесії. У нас можливо сесія. Ставимо голосування за першу порядку денного в цілому. Зараз голосування порядку денного в цілому. Зараз голосування можливо сесії. До чого ви збиралися? Ви зараз будете мати можливість поставити з боку, зараз будемо послухати. 26 разів. Я не можу зараз голосувати те, що відповідає закону. Шановні друзі. Колеги,